Україна має пам'ятати свою історію та уникати її викривлення. Таке сказав депутат від опозиційного блоку Олександр Вілкул, який з нагоди річниці визволення Будапешта від нацистів зустрівся з угорськими політиками і поклав квіти до монументу радянським воїнам-визволителям. Вілкул вважає, що якщо Україна прагне бути частиною Європи, має дотримувати європейських цінностей. Вони дико смотрять на нас, як на диких людей. И на Украину как на дикую страну. Когда разбиваются молотом памятники во Львове, когда там жарится яичница на памятниках в Киеве, и полиция бездействует, ну, фактически потакая этим радикалам. То есть это точно не мировые ценности, это точно не европейские ценности.